Година реквієм розпочалася з поминальної панахиди. Її відслужили священники Української греко-католицької та православної церков України. Вічною пам'ять, вічною пам'ять. Після цього присутні на заході поклали квіти до пам'ятника і запалили лампадки. Одна з них – жителька Збаража Наталія Горайська. Герої Небесної Сотні, наші краяни Устим і Назар, вони герої. Їх повинні пам'ятати, їх повинні шанувати. Слава їм і честь. Ми намагаємось це робити. Батько Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка Володимир пригадав, яким був його син. У мене був чудовий син, такий, як всі діти. Маленьким міг бути і нічемним, впертим, але загострене почуття справедливості. Нормальна, звичайна, здорова дитина, абсолютно. Мені приємно згадувати свою дитину. Я взагалі його не вважаю в минулому часі, він є. Я відчуваю його присутність. Я постійно обертаюся, думаю, от зараз він зайде в двері. Ну, те, що він загинув, ну, болить мене, звичайно, болить, як будь-якого тата, як будь-яку маму. Болить втрачати рідних, близьких, це боляче, але те, як він загинув і за що він загинув, я горжуся, що в мене такий син. Шанувати пам'ять загиблих героїв прийшов директор гімназії, у якій навчався Назарій Войтович Василь Оверко. Він десь мав таку властивість характеру, що він міг когось заінтересовувати, когось надихати, когось вдохновляти таким своїм світом, внутрішнім світом. Не був великим, ну, якимось спортсменом. Але коли грала команда його класу, він таки грав той футбол, він спотикався, він падав, але він стояв за свою команду, він хотів грати, він був одним із команди. І так було на Майдані, так було, напевно, і в той останній день, коли він загинув, бо він міг сховатися, міг десь бути в іншому місці, бо там небезпечно, але ні, він був там, де стріляють. Пам'ятник героям Небесної Сотні Устиму Голоднюку та Назарію Войтовичу в Збаражі встановили у липні 2019 року, розповів Володимир Голоднюк. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.